Ця невеличка країна славиться своїми знаменитими кораблебудівниками, творцями вишуканих сирів, селекціонерами неймовірної кількості квітів, будівельниками вітряних млинів, великими мореплавцями та мандрівниками. Так, все це жителі Нідерландів, які, до речі, зустрічаючись на вулиці, не тільки знизують руки один одному, але і роблять обов'язковий атрибут – цілують у щоки 3 рази. А ще такої кількості помаранчевого кольору, як у Нідерландах, годі шукати. Тут навіть королівська родина дослівно перекладається як «будинок помаранчевих». Саме тому даний колір є національним символом країни. Про інші особливості королівства Нідерланди та, власне, про те, які місця варто відвідати, завітавши до цієї країни, вже готовий нам розповісти Олександр Снідалов, який вже перебуває з нами на прямому зв'язку. Тож, доброго вам ранку! Вітаємо вас! Олександр. Доброго ранку, студія! Доброго ранку! Найперше запитання до вас. Чи правда, що у Нідерландах ще й досі не прийнято завішувати вікна фіранками? Так, в принципі, так досі і є. Було кілька років тому, було кілька десятиліть, століть тому, і досі і нідерландці, і голландці. Звідки коли така, навіть... Чому така особливість? Такої? Чому? Ну, є одна легенда, навіть декілька легенд на цю тему. Одна з них каже, що колись король їхав вулицею в місто, і на нього було скоєно злочин, спроба вбивства. І потім, після того, як було розслідування, голландці, щоб засвідчити свою вірність королю, вирішили не зачиняти фіранки, щоб показати, що нам немає чого приховувати. А інша версія каже, що це, щоб священникам було зручніше, проходячи ввечері, дивитися, чим люди займаються. Також цікаво, що Нідерланди славляться своїми твердими сирами, однак понад усе полюбляють їсти оселедець. Як так сталося? І, власне, може, знаєте якісь такі найнезвичайніші рецепти, якими можете з нами поділитися? Так, найнезвичайніший рецепт – це зловити оселедця в морі, взяти і з'їсти його прямо на кораблі. Тобто там абсолютно немає ніяких рецептів, бо вони їдять його сирим. Він тут настільки добрий, особливо коли молодий, його можна їсти повністю сирим. Просто шоколадом хліб, не трош... їдять його? Шоколадом ще ні. Зазвичай тих, хто приїздить до Нідерландів, дуже легко вирахувати по світлинах з неймовірною кількістю тюльпанів. Що, власне, окрім оранжерей, порадити відвідати у цьому королівстві? Ну, я насправді почав би з оранжерей, бо в них є справді неймовірний парк тюльпанів, де можна побачити всі можливі види цієї квітки в одному місці. Це Куйокенхоф. І якщо ви все-таки захочете приїхати в Нідерланди, бажано зробити це в травні, тоді, коли він відчинений. Але крім того, в них, в голландців, дуже ще, дивлячись на чий смак, є цікаві речі, наприклад, вітряки. Вони ними теж знамениті, і вони використовують їх не так, як ми часто для того, щоб молоти пшеницю, а переважно для того, щоб викачувати воду з землі, щоб не піти під воду буквально. Вітряки допомагали їм колись відкачувати воду з землі, в канали відводити. І їх залишилось тут ще досі багато. Ну, може, когось ще зацікавить квартал червоних ліхтарів, я не знаю. Тут багато цікавого загалом. Ну, і, власне, особисте таке запитання до вас. Скільки вже змінили велосипедів за роки життя у Нідерландах? Насправді, в мене досі тільки один. Але як вам один... це вдається? Було просто два. Один пропав. От. Тому насправді, так, велосипеди тут втрачаєш досить швидко. Мій вірний кінь ще досі при мені. А от велосипед дружини ми, на жаль, втратили. Ну і, звісно, які ж розважальні заходи потрібно обов'язково відвідати у Нідерландах і що з собою привезти на згадку про королівство? На згадку про королівство можете привезти з собою хоча б, наприклад, той же самий сир або голландські вафлі. Це найпопулярніші речі. Хоча, в принципі, голландські вафлі такі кругленькі, пласкенькі, вже з'явились навіть в українських супермаркетах, ви можете їх побачити. Не знаємо, порівняти... чи схожі вони справді на ті, що з'явилися в нас? Порівняти на смак можна буде тут. Я б, може, навіть сказав би трохи більше, чого не варто робити, коли приїхати сюди, бо країна ліберальна і дуже багато чого дозволяє. Так от, якщо приїдете до Нідерландів, наприклад, в Амстердам, що точно не варто. Контролюйте себе, так? Купувати марихуану не в кофішопах і на вулиці, не в встановлених місцях, оцього не варто робити. Бо тут вона продається досить вільно, якщо вам раптом її треба, щоб не отруїтись. А друге, що не варто робити, якщо ви потрапите в квартал. Я думаю, що це взагалі не варто ніде ніколи купувати і робити, але ми дякуємо вам за те, що з'єдналися з нами на прямому зв'язку. Я ж нагадаю, що з нами на прямому зв'язку з королівства Нідерланди був Олександр Снідалов, який не лише розповів про особливості цієї країни, а й познайомив вас з кухнею та звичаями місцевих мешканців.